це є іменний конкурс, якого немає аналогів в нас на Україні. Приїхало дуже, я рахую, багато учасників. Це 86 учасників, 56 трубачів і 30 валторністів. Є дуже представницьке журі. Це голова журі Жерар Метриє, Швейцарія, П'єр Бадель, Франція, Пол Арджібай, Англія. Наші професори, зокрема з Львова, також є представник фірми «Ямаха» з Дубаї Ілля Федорак, який буде вручати дуже вагомі призи для наших переможців. Будуть і брати участь учні перших, других курсів, кращі випускники музичних шкіл, третій, четвертій – окрема програма, і студенти музичних академій – окрема програма. А також вперше в нас в державі Україна буде проходити конкурс в три тури. В музичній академії будуть грати в три тури і з симфонічним оркестром нашої обласної філармонії.